Це вона. Крізь ми вже ніколи не ходили, але минулого року були, це так бачили, що приходили люди, та й ми вирішили собі піти з нею. Трохи далека дорога, бо ми в кінці Козові живемо, але якось привели. І так, шановні друзі, шановні гості, ми щиро раді бачити. Дуже гарно, ми вже четвертий рік приходимо на фестиваль, нам дуже подобається. Дитина задоволена. І так, шановні, нашою такою резиночкою, то вона буде мати біле? Так, чекай, серпай, тільки на роги в'язала, а цей маленький. Сі, лапа. Ту ліндочка мені вилізла, Галя. Невеста. У містечку Козові запрошуємо всіх на парад кіз. Урочисте відкриття четвертого фестивалю аграрно-мистецького. Володя, ти ще маєш гроші? Ти скажи, чи маєш ще багато? Ага. Так, прошу зауважити, як красиво уявлена кузинка. Подивіться. І ліночок, і шалінова спідничка. Це кози, то вже її достану. Це гарно. Вона... Пані, кажіть, як вас звати? Галина. А вашу кузинку як ви? Дуся. І дуже правильного господаря вишиванці. Прошу представити козу і себе. Два вінки на голові. Причому, я... розкажіть, як ви готувалися, як звати кінцю. Щиро дякуємо, прошу. Чотири роки тому ми дійшли якоїсь такої однієї спільної думки про те, що нам треба прославити наше містечко. Треба показати господарів, які стараються тримати ще кізочки, які зараз якби не особливо на такого такі дуже популярні. А це вона чисто українська. Хочемо показати те, що ми є. Що не все так погано в нашому домі, що є чудові господині, є чудові люди, які стараються тримати таку господарку просту, звичну, для якої треба попрацювати, ніхто цього не цурається. Ну і найбільше те, щоб все-таки чули і знали, що є таке містечко Козова, які, щоб ми гостеприємні, ми запрошуємо всіх до нас на фестиваль. Сама вилазю в машину, а так не хочу зайти. Ні. Так.
Идут на своє місце собі. Ми тримаємо, бо ми молочко любимо п'ємо, то й тримаємо. А нині свято у нас таке свято. Знаєте, вже у нас відновили, ми самі навіть не знали так точно. Козова називається, бо колись тут здавна вирощували коз. Розумієте? І тому так назвали Козова. І тепер відновили то свято. І отак ми ходимо вже. Таке свято тому. Готувалися цілий тиждень, бачите, костюми шила сама. На тую і на тую. Прибирала, так готувалася, а як? Ну, вона сама швея. Я сама шию, придумала. Бо я колись в молодості шила. Бачите? Ага. О. Стій. Знаєш, ти так?